Вітаю, шановні глядачі. Програма «Позиція» сьогодні працює у стінах Верховної Ради України. Півроку минуло з початку того, як Верховна Рада запрацювала після новорічних канікул. Це час, за який вже можна підбивати певні підсумки. І про це сьогодні поговоримо із народним депутатом України Сергієм Лобазюком. Я вас вітаю, Сергій Петрович. Доброго дня. Але перш ніж до підсумків дійти, от сьогодні день, четвер, голосування. Якийсь такий нервовий, напружений. Невже коли ділять гроші, завжди отак відбувається в Верховній Раді? Насправді, в Верховній Раді завжди напружена атмосфера, і на превеликий жаль, вона дуже часто не конструктивно напружена, тому що нормальне явище, коли вирішується глобальне державні питання, що була якась напруга, але хотілося б, щоб вона була адекватна, обґрунтована і конструктивна, а врешті-решт результативна. Сьогодні ми бачимо рупори, крики, гвалти, блокування, вкотре так званими проєвропейськими силами, але насправді далеко це не проєвропейська, не продержавницька позиція, коли може бути розглянуто і продуктивно опрацьовано ряд питань, блокується цілий день, перетворюється в гвалт, в крики, в шум. Сьогодні ми мали так, щойно проголосували зміни до бюджету, є плюс, коли є що розглядати в другому півріччі і вносити зміни до бюджету, адже сьогодні ми маємо перевиконання, отож коштів до бюджету надходить більше, і нормальне явище, коли приймається рішення по їхньому перерозподілу, збільшення тих чи інших напрямків фінансування. І хочу відмітити, безпосередньо там моя робота з моїми помічниками, робота з представниками з Хмельниччини, з мого округу, щойно було передбачено додаткові кошти по напрямкам болючим. Це і водогони, це і утеплення шкіл, це і опалення, і цілий ряд інших наболілих тем, які не вирішувалися десятками років. Сьогодні сума близько 10 мільйонів гривень, яка спрямована чітко по конкретним пунктам, статтям, населеним пунктам, є направлена. Це дало змогу в зв'язку з перевиконанням бюджету, збільшенням витратної дохідної частини, збільшити витратну частину і саме на ті наболіли теми, по яких зверталися мої виборці. І цілий ряд інших напрямків, на які було передбачено фінансування, це сьогодні на освіту, на медицину, на озброєння нашої держави. Звичайно, в кожному документі є завжди мінуса. І об'єктивно сьогодні, коли близько 6 тисяч поправок, хочу наголосити, було в змінах до бюджету, продуктивно і якісно розглянути їх не можна. Але краще, коли ми все ж таки опрацьовуємо в комітетах, в сінну залу вже при здоровому глузді мали би вноситися і розглядатися. На жаль, сьогодні це не відбулося так, як би це хотілося. Ну і цілий ряд інших важливих питань, які були не тільки сьогодні, а за ці 6 місяців. Підводити підсумки ще рано, підсумки підводити будемо в кінці все ж таки року. Сьогодні ми маємо просто коротку перерву на канікули, як це називається. Хтось буде працювати на округах, хтось буде, можливо, відпочивати. В принципі, це також нормальне право кожного громадянина України. Але я би хотів, щоб в вересні, коли ми повернемося до роботи, всі ті напрацювання, які були в першому півріччі, все ж таки були логічно завершені, тому що велика кількість реформ, які розпочалися, які в процесі, їх потрібно завершити, тому що людей просто дурити, що буде проведена реформа медицини, чи буде проведена реформа пенсійна, і не довести це до логічного завершення, щоб воно почало врешті-решт працювати на громаду, це є неправильно. Сергій Петрович, якщо говорити про ці реформи, ви згадали і пенсійну реформу, і медичну реформу, от як вам, депутату-мажоритарнику, йти до людей і говорити, тепер ти бабцю за прийом у лікаря-спеціаліста мусиш платити гроші, або якісь інші непопулярні речі, що прописано в цих реформах? Ну, насправді, не зовсім так. Пенсіонери сьогодні, в них не стане питання, що вони саме мають платити. Саме завдяки групі «Воля народу» внесена велика кількість правок в пенсійну реформу, і вона ще не є прийнята, не прийняті наші правки, але якщо будуть розглянуті і прийняті, ми пропонуємо, щоб для старшого покоління, яке дійсно відпрацювало багато і заслужили на нормальне медичне забезпечення, ці норми не розповсюджувалися. Для молодого покоління, так, дійсно, ми сьогодні пропонуємо, щоб первинна медична допомога була безкоштовною, а отже хірургічні втручання, вони були платні, але платні шляхом соціального страхування, медичного страхування. Давайте відверто, сьогодні невже ми приходимо в лікарню, все нам дається безкоштовно. Ми за все і так платимо, але платимо в кишені, платимо неофіційно, збагачуються окремі там лікарі, а держава несе на собі тягар комунальних послуг, заробітної плати і так далі. Тому, напевно, потрібно просто врегулювати оці незаконні речі законом і не говорити сьогодні про те, що у нас безкоштовна медицина, а визнати факт, що вона вже, на жаль, платна. Але ми маємо забезпечити ті категорії населення, які не мають змоги безкоштовно лікуватися, нормальним, якісним медичним обслуговуванням за рахунок державного бюджету. А далі маємо подбати, що через 5, 10, 20 років все ж таки ми нікуди не дінемося, ми перейдемо в вторинне медичне забезпечення на платній основі шляхом медичного страхування. Це те, що є в всьому цивілізованому світі. Отож, сьогодні ті правки, які ми подали, ми будемо боротися, відстаювати, щоб вони були прийняті, і ми таким шляхом захистили старших
наше покоління, соціально незахищену категорію населення і подумали про те, а що буде через 10 років. Тому що гратися в популізм, далі ми не маємо морального права. Сергій Петрович, пенсійна реформа, отакі важливі для людей питання, збільшення пенсійного віку, податок, який платить пенсіонер з тої зарплати, якщо він працює, бо на пенсію вижити неможливо, інші речі, які були до цього, чи будуть вони скасовані? Станом на сьогодні не стоїть питання про підняття пенсійного віку, і в документі, який внісся в сесійну залу, тема закрита збільшення пенсійного віку. Хоча ми з вами знаємо, що це один з 12 пунктів угоди з Міжнародним валютним фондом, де було прописано підняття пенсійного віку до 63 років, як для чоловіків, так і для жінок. Сьогодні цього пункту немає в даній реформі. Є питання позитивне і, на жаль, також є і негативні для суспільства, але мусимо про них говорити так, як вони. З плюсів це сьогодні те, що буде проведено усучаснення пенсій. Від 300 до 2 тисяч гривень буде збільшена пенсія залежно до того, в кого який був стаж. І добре, що проведена ця диверсифікація, де чітко визначається формула, хто скільки відпрацював, так буде підніматися, збільшуватись забезпечення пенсійне. Об'єктивно, що хто має 30-35 років стажу, тим більше на важких роботах, в нього має бути більша пенсія. Хто відпрацював 15-20 років, звичайно, в нього не може бути така ж сама, як того, хто 30-35 років. Це щодо позитиву. Так, є мінуса ті, які стоїть питання, кого недостатньо пенсійного стажу, він не буде отримувати нормальне пенсійне забезпечення. Але також це правда, і нікуди ми від неї не дінемося. Ці люди будуть мати пенсію, але це буде так звана соціальна пенсія, це мінімальна, яку вони будуть отримувати також. Отож, сьогодні ми маємо також говорити про те, що діра в пенсійному фонді 148 мільярдів, і вона збільшується. Якщо говорити про 2040 рік, такими темпами, як сьогодні це росте, буде діра в бюджеті пенсійному 500 мільярдів. Чому? Кількість пенсіонерів в країні збільшується, а тих людей, хто сплачує відрахування до пенсійного фонду, зменшується. Тому сьогодні детінізація заробітних плат – це важливий фактор, тому що ЄСВ – це саме той податок, який дає змогу отримувати в пенсійному фонді гроші. І хвиля людей, яка виїхала знову на заробітки і масово виїжджають люди, насправді це проблема, тому що тоді надходження до пенсійного фонду все зменшується, а виплата має в ньому збільшитись. І це безкінечність, яку потрібно якось рано чи пізно зупиняти. Тому, в принципі, пропозиції, які сьогодні є в пенсійній реформі, це є плюс і це об'єктивна реальність. Ще одна реформа, на яку акцентує увагу Міжнародний валютний фонд, вона близька для вас, це земельна реформа. Один із таких вимог – це впровадження ринку землі. От як знайти золоту серединку, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі? Маю на увазі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Знаєте, позитивна сторона того, що ми маємо в Україні це питання вирішити, а не Міжнародний валютний фонд, чи якісь партнери за нас мають приймати рішення, що нам робити в Україні з нашою землею. Земля народу, земля держави. І вона має залишитися власністю України і українців. І ні в якому разі, моя позиція, ми не повинні слухати ніякі міжнародні валютні фонди в даному питанні. Я буквально вчора мав нагоду бути на зустрічі з прем'єр-міністром, де була дискусія, я піднімав це питання, і моя позиція – не можна продавати землю в 2018 році. Знімати мораторій в такому стані, як сьогодні, не можна. Так, об'єктивно, ми сьогодні повинні визнати, ринок землі буде рано чи пізно. Але давайте ми скажемо, що для цього потрібно зробити. А це захистити вітчизняного сьогодні як і виробника, так і власника землі, не пустити сюди іноземцям, які скуплять землю за безцін, бо сьогодні є ситуація надзвичайно складна економічно в людей, і вони вимушені будуть спродувати землю. Немає врегульованої ціни, ніхто не знає яка. Немає врегульованого на законодавчому рівні механізму, а хто має право купити і так далі. Тому сьогодні стоїть питання продовжити мораторій, визначити ключові моменти – ціна, механізм, забезпечення прав одної і другої сторони, можливо, після того розпочати продажу. Станом на сьогодні маємо моральне право говорити виключно про реалізацію державної землі, і то на аукціонах, для того, щоб таким шляхом побачити реальну ринкову ціну української землі, але виключно для українців. Тому мінімум 3 роки має бути продовжений мораторій. Я входжу в робочу групу при Кабінету міністрів по даному питанню і буду завжди відстаювати позицію, що земля для українців і для України. Такий своєрідний рекорд Верховна Рада цього скликання – це коли з депутатів пачками буквально знімають недоторканність. Це така ситуація з корупціонерами в Верховній Раді, що настільки класно працює. Тому що питання з двох сторін – або політичне переслідування, або насправді так добряче працює прокуратура і НАБУ. Знаєте, потрібно відверто говорити, так, в Верховній Раді є проблема, але не тільки в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів є проблема і в області, і в районі з корупцією. Це було, є і, на превеликий жаль, залишається. З цим потрібно боротися, але питання, яким шляхом? З депутатів
сьогодні популярна річ – зняти недоторканність. Я говорив неодноразово про те, що так, депутатську недоторканність потрібно знімати, але в частині народний депутат повинен відповідати перед законом рівно так, як і кожен громадянин України – за кримінальний злочин, за корупцію, за вбивство, за ДТП і так далі. Но депутат має мати юридичну недоторканність в частині своїх голосувань. Тому що сьогодні, якщо ми дамо дозвіл правоохоронним структурам, в даному випадку прокуратурі, притягувати до відповідальності за будь-що народного депутата, так як і будь-якого громадянина України, це завтра буде вплив на кожного народного депутата. Коли суспільство вкладає в голову, що депутата потрібно все зняти недоторканність, давайте відверто скажемо, депутата обрала громада, 100 тисяч, 50 тисяч, 200 тисяч, обрали до Верховної Ради представляти їхні інтереси. Якщо він не буде захищений якось, на нього будуть тиснути сьогодні правоохоронні структури, буде залежно від волі президента голосувати так чи по-іншому. І тоді ми ніколи в житті не отримуємо позитивні голосування, позитивний результат. Тому сьогодні моя позиція, ми маємо дивитися на позитивну практику європейських країн. Там є недоторканність, але вона правильна, ця недоторканність. В вигляді політичних недоторканностей, в вигляді юридичного захищеності в голосуваннях і ряд інших питань. Но кримінальна відповідальність існує. Не потрібно тоді просити дозволу Верховної Ради, щоб притягнути злочинця, хабарника до відповідальності. Є об'єктивна інформація в прокуратурі, в слідчих органів, будь ласка, притягуйте до відповідальності. Скоїв злочин, відповідає рівно так, як і всі інші. Тому 5 депутатів за один день скасування недоторканності, насправді, як на мене, чисто політично такий піар-ход окремих людей сьогодні знову в нашій країні. І ми повинні захистити гідність України, в першу чергу, і українців, тому що народний депутат, його обирають люди, і люди повинні дивитися, кого обирають, і відповідати разом з цим народним депутатом. Якщо сьогодні конкретно по Розенблату є факти, що він взяв хабар або його там охоронці взяли, так, цю людину потрібно притягти до відповідальності. І я голосував особисто за зняття з нього недоторканності, нехай йде в суд і доказує. Коли сьогодні Лозового притягують до відповідальності за декларацію з грубим порушеннями його прав і взагалі будь-якого громадянина, ну це абсурд. Ми розуміємо, що радикальна партія сьогодні говорить те, що не подобається владі, от потрібно притягнути до відповідальності. І тут я не голосував, тому що це неправильно. Ми сьогодні маємо час, якщо він не сплотить податки згідно його декларації, порушень, помилок і так далі, так, тоді, будь ласка, притягнути до відповідальності. Коли сьогодні ще не настав час сплати по його декларації, за що його притягнути до відповідальності? Таким шляхом можна притягнути будь-якого завтра підприємця до відповідальності. Ще не настав час сплати по його декларації. За що притягнути? Ну, насправді, тут потрібно чітко сьогодні розмежувати одне інше і розуміти, де політичний піар, де політичні переслідування, а де злочин, де кримінал. За злочини повинен відповідати незалежно, чи ти президент, чи ти рядовий громадянин цієї України. Тобто, ви вже частково відповідали на це питання, але все ж, якщо взяти отих півроку, на вашу думку, які були перемоги українського парламенту і взагалі України, і які поразки? Ну, звичайно, ми сьогодні рухаємося в сторону Європи, і це факт. В сторону європейського життя це також факт. Велика кількість законів є прийнятих в цілому, є велика кількість законів сьогодні напрацьованих. Те, що врешті-решт ми почали в першому читанні, як мінімум, розглядати реформу медицини, реформу пенсійну, реформу освіти, це вже плюс. Тому що 20 років ці реформи говорили, що будуть проводити, але навіть не вносили законопроект в першому читанні. Завжди між першим і другим читанням є можливість допрацювати, поліпшити, внести зміни. Сьогодні така можливість з'явилася в народних депутатів, неважливо від якої ти політичної сили. Так, не завжди є можливість, будучи в опозиції, щоб твої правки були прийняті. Але кожен народний депутат має моральне право і законне право внести, відстаювати. Ну а далі вже, в принципі, як станеться ситуація по голосуванню, будемо тоді оцінювати якість того чи іншого законопроекту. Але набагато продуктивніша була б робота Верховної Ради, якби не зашкалював цей популізм. Ну і насправді ми сьогодні спостерігаємо узурпацію влади, і це також об'єктивно потрібно говорити. Як на мене, я маю змогу порівнювати і скажу вам, що мені шкода, що сьогодні влада наступає на ті самі граблі, які наступала попередня влада. І громада сьогодні, народ повинен чітко робити оцінку цим діям і говорити про це не шляхом димових шашок, не шляхом бійок, не шляхом там якісь радикальних дій, ні в якому разі. Суспільство сьогодні досить мудре і досить вміє гарно оцінювати, тому потрібно контролювати роботу свого народного депутата, контролювати роботу депутата району і селищної, обласної ради, ну і насправді бути самими більш активними. І тільки таким шляхом ми маємо можливість вийти на нову якість життя, на нову якість в країні в цілому атмосфери і роботи. Сергій Петрович, ви депутат-мажоритарник, який вплив мали і будуть мати на вас об'єднані тергромади, кожен виборець в плані доручень, в плані того, щоб
законопроекти, які ви вносите, за які ви голосуєте, вони впливали напряму на рівень життя? Це насправді не вплив потрібно мати народного депутата, а потрібно активно співпрацювати як народному депутату з своїми виборцями, так і виборцям з народним депутатом. В мене працює дві громадські приймальні, помічники, я сам особисто на окрузі проводжу зустрічі і прийом. Якщо люди будуть активні, активні не шляхом вимагання, а активні шляхом конструктивних пропозицій, роботи над тим чи іншим законом, тому що насправді немає в цій залі народного депутата, який професіонал і в медицині, і в освіті, і в промисловості, і так далі, і так далі. Тобто немає. Можна бути в чомусь одному хорошим спеціалістом і ще якісь частині напрямків розумітися. Але ідеально розуміти все неможливо за 20 років діяльності. Тому сьогодні я закликаю вкотре своїх виборців Хмельниччину, звертайтеся, пропонуйте, підключайтеся з ініціативи. В серпні місяці я буду проводити активну зустрічі на окрузі, звітувати, спілкуватися. Тому надіюся, як і до сьогодні, на конструктив. Хочу відмітити, що люди в мене на окрузі не байдужі, багато звернень, пропозицій є. Буду радий, якщо їх буде тільки більше, саме конструктивних, дієвих. А тоді моя робота безпосередньо в Верховній Раді, в комітеті буде продуктивнішою. На вашу думку, з якими питаннями народні депутати в вересні, ви особисто, інші народні депутати, мають зайти в сесійну залу? Дивіться, нових питань насправді не з'явиться. Ті питання, які були 2-3 роки тому, вони і є станом на сьогодні. Нічого нового не потрібно і придумати. Потрібно просто більш продуктивно, якісніше працювати. Відповідно, можна виставляти пріоритети, що першочергове на даному етапі, що є перспективи, що було прийнято. Тому що в мене вчора була така цікава дискусія з окремими депутатами, які почали говорити про глобальні речі, які також потрібні, але вони будуть реально втілені в життя через 2-3 роки, не швидше, по об'єктивних на то причинах. Там НАТО, де ми будемо державою, який вектор. Але сьогодні людям потрібно розуміти, як до зими вони мають підготуватися, з яким розміром пенсії, яка буде економічна ситуація в країні, що ми зробили для промисловості, для створення нових робочих місць, що ми зробили для підтримки освіти і саме профтехосвіти. Тому що у нас сьогодні колосальна проблема з окремими професіями, галузями, через те, що є брак кадрів. Як нам сьогодні захистити тих самих хлопців, які повертаються з зони АТО, тому що вони повертаються додому і вони відчувають соціальну несправедливість в першу чергу. І так далі. Тому є справи, які потрібно сьогодні вирішити вже, і є те, над чим потрібно працювати шляхом закладення фундамента на майбутнє. Тому, я думаю, вересень місяць, в першу чергу, десь морально відпочивши трохи, більше зарядившись не оцим негативом, який тут, а позитивом від суспільства, від громади на місці, тому що відверто вкотре скажу, на Хмельниччині, в селі, в місті я заряджаюся позитивом від людей, повертаючись сюди. Ну, ви сьогодні мали змогу спостерігати це атмосферою, коли хтось там з громофоном заходить в зал, вони кричать самі не знають чого, нехай почитають той чи інший закон і нехай внесуть згідно їхнього регламенту, з їхніх функціональних обов'язків народного депутата свої пропозиції. Для чого ж це кричати? Що воно міняє? Для чого там гвалтувати, як, вибачте, недорізаний? Давай пропозиції, працюй. Я вам дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, що політичні підсумки 6 місяців ми підбивали разом із народним депутатом України група «Воля народу» Сергієм Лабазюком. До побачення.